Зупинити контрабанду в зону АТО і нагодувати населення окупованих територій. На Донеччині біля пунктів пропуску на лінії розмежування планують відкрити спеціальні логістичні центри, аналоги торговельних баз для роздрібної торгівлі продуктами. За словами очільника Донецької області Павла Жебрівського, так вдасться ще й розвантажити самі пункти пропуску. Адже великі черги створюють, зокрема, і мешканці підконтрольних терористам районів, котрі перетинають так званий кордон, аби запастися харчами. У так званих ДНР та ЛНР вони в рази дорожчі. Окрім того, як наголошує Жебрівський, налагодження торговельних баз дозволить припинити контрабанду українських товарів за лінією розмежування. Перші центри запрацюють 22 липня. Це буде тестовий режим. Задача, яку я вчора пообіцяв президентові, що перший логістичний центр буде за 2 тижні. І через це ми проведемо його в тестовому режимі, наб'ємо деякихось гуль, але безумовно будемо регулювати це все в залежності від ситуації, яка буде складатися.